Бідлахи із самого ранку проводять репетиції. Найзаклопотанішою виглядає сестра Єремія Іванишин, адже вона і є практично головним організатором заходу. Каже, що постійно переживає як за учасників, так і за членів журі, бо виступи оцінювали знання в Коломиї митці. Тому вона бажає всім успіху, бо вже зовсім скоро треба буде їхати до Львова. Він проходить вже з 2003 року, але він відбувається раз на 2 або на 3 роки. Найперше, чого чекаємо? Чекаємо те, що вони своїми співами будуть прославляти Бога. Це раз. Ось. Також, що ми відберемо кращі виступи, які поїдуть до Львова. У Львові на наступну суботу відбудеться вже фінальний огляд. Потім вже, відповідно, які з них, можливо, потраплять в гала-концерт, вони будуть мати можливість виступати в Києві. Юні артисти часто ставали лауреатами таких фінальних етапів. Цього разу тон завдавали гості із різних деканатів. Христина Кузьменюк приїхала із Старих Кутів, а її подруга Валентина Іваніцька представляла надвірну. Обидві кажуть, що пісні про Бога їм завжди допомагають у житті. Я займаюся вокалом, тому що у вокалі я можу виразити всі свої почуття, а співаю пісні про Бога, бо Бог для мене все. Я з самого дитинства любила співати. Це якось було, скажімо так, спочатку навіть якось неусвідомлено. Я ставила своїх іграшок, ну це банально звучить, але я ставила своїх іграшок і просто співала їм. Мама завжди з мене сміялася. І ми пішли в музичну школу, я хотіла грати на фортепіано. Я закінчила музичну школу на фортепіаному відділі, але взяла додатковий інструмент, вокал. І знаєте, я не пожаліла ні разу. У цій сфері я почуваю себе як в своїй тарілці. Це мене розвиває і просто я стою інакшою людиною. Всі 12 конкурсантів, як зазначили члени журі, одностайні. Вони можуть представляти наш край у Львові. Тому після довгих дебатів журі вирішило, що до Львова поїде кілька учасників нашого конкурсу. Хто ж стане кращим із них, буде представляти нашу єпархію і на фінальному заході. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телерадіокомпанія «Раї».